Ми якось називали минулого разу цю схему, так? Зірочка. Так, значить, у вас є всі алгоритми, я це не всіх є. Алгоритм, схема три зірочки, вибачте. Шості питання було, здається. Я хочу почати з виписування параметрів, які там використовуються, і які умови вони задовольняють. А це те, що на попередній лекції було? Так. Я зараз її нагадаю. Але ж... Пройте три зірочки. А, є схема три зірочки. Є три зірочки. Ага, ну добре. Три зірочки – це SHE. Само два маркер пише. Розшифровано. Так, отже, схема, яку я вже розповідав, але без уточнення параметрів, значить, вона придумана в 2010 році. Мабуть, її правильно буде називати BGHLAN. Є з цього мовна схема. DGHV – це Van Dijk, Gentry, Halevi, Vicont, Anatan. Той самий. Не той самий Gentry. Да, тут все на мене ті люди. Halevi – це той, який довів, що задача навчання з помилками є складною. Чекаючи, їм всім IBM повинен бути дуже вдячним. Ну, ні. Так, отже, у нас буде, ну там вже є в нас кілька параметрів, я ще раз перерахую, вже глянути, це наш параметр безпеки. Глянути параметр безпеки. Далі, гамма, це наша бінарна довжина приватного, ну, елементів приватного ключа. Елементів публічного ключа. Це у нас бінарна довжина секретного ключа. Ро – це бінарна довжина ту. Тау – це розмір, кількість чисел в публічному ключі. Ну і ще будемо використовувати такий допоміжний параметр розштрих, який описується як ро плюс омега маленьке відносно логарифма лямбда. Що таке тау? Тау – це кількість чисел в публічному ключі. Пам'ятаєте, ми описували? Кількість цифр. Тау? Ні, чисел. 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 Там їх багато. А можливо ще вопрос, чим відрізняється лямбда, а тоді в степені лямбда? Дивіться. О, це гарне питання. Як можна задавати натуральні числа? Ну, ми традиційно їх задаємо десяткові системи, так? Комп'ютери їх задають многодвікової системи. Один степені. Але є ще так звана унарна система, так? Значить, унарна система запису натуральних чисел. Це так, як вона полягає в тому, що якщо ми маємо число n, то воно задається як n плюс 1 одиниця. Ну, насправді, якщо нам 0 не потрібен, в даному випадку він той не потрібен, то взагалі можна обійтися n одиницями. І скорочено це все записується як в даному випадку одиничка в степені n. От скорочений запис такої послідовності одиничок, як унарного запису натурального числа n, позначається отак. Це просто позначення. Що раз це n плюс 1, то є що? Ну, якщо нам треба ще 0 записати. А що значить записати? Ну, задати в нарній системі. А. Ну, можна задавати порожнім рядком, а можна задавати однією паличкою.
Машина активна, насправді, додають однієї паличку. Так, це наші параметри. Які на них вимоги? Вимог буде 4. Так, по порядку. Так, що таке омега маленьке? Ну, це означає, що значить, функція належить класу омега маленьке від логарифму лямбда, тоді ось тоді, якщо логарифм лямбда – це о маленьке від нашої функції. Тобто, що таке о маленьке всі знають, а омега – це просто перевернуте о маленьке, так? Тобто протилежне відношення до о маленького. Окей? Ну, тобто омега від логарифмом мусить рости не повільніше, ніж логарифм. Ось що це означає. Так? Тобто розштрих – це ро плюс щось, що росте не повільніше, ніж логарифм. Ну, наприклад, сам логарифм. Так. Тепер які вимоги? Значить, вимог, ну, тут 4 зараз буде. Значить, вимоги такі. Вимоги до параметрів. Ну, спочатку, так, перша вимога – це на ро, так, на бінарну дружину суму, сама проста вимога. Значить, ми вимагаємо, щоб ро, це було омега маленький логарифм лямбда. Нащо це потрібно? Ну, нагадаю, що ро – це бінарна довжина суму, суму ми примішуємо щоразу, коли застосовуємо енкрипт. І для того, щоб у нас не можна було реалізувати брутфорс на цей шум, тобто не можна було перебирати всі можливі шуми, ми вимагаємо, щоб шум все-таки був досить широкої, досить великої множини. Значить, це робиться для того, щоб уникнути повного перебору значень шуму. Так, перша вимога. Тобто бінарна довжина шуму – це омега від логарифма. Наступна. А що значить вибор значення шуму? Подивіться, пам'ятаєте? Ваш вибор минулого разу, там у вас є значення енкрипту, так? Так, дійсно. Там у нас R генерувався. R – це був шум. Так от, ми хочемо уникнути ситуації, коли нападник може вгадати, який шум ми примішали. Якщо він знає, що шум домішується з невеликої множини, він просто її пробрутфорсить і підбере. Коротко, для чого це робить. Коротко, ну, причина, чому шум повинен братися з досить великої множини. Друга вимога. Ось ця ета, так, наш секретний ключ, вона повинна бути, ну, не менша, ніж ро помножити на ета велике від лямбда логарифм квадрат лямбда. Насправді це вимога, яка потрібна для коректного застосування МЛА. Тобто це для коректності еволюта. А тета що? Так, що таке тета? Це, значить, що таке о велике, всі знають, да? Тобто це оцінка згори. А кажуть, що функція належить класу тета відносно іншої, якщо є не тільки оцінка згори, яка є означення великого, а й така сама є оцінка знизу. Тобто о велике каже, що наша функція росте не швидше, ніж та, що стоїть під о,
А тета каже, що вона ну, росте точно так, як та, що під О. Насправді дуже часто під О великим розуміється тета, от якщо чесно. Тобто, коли кажуть, що в нас є алгоритм складності там, n квадрат, то це означає, що в нас є оцінка і згори, там це n квадрат, і знизу якийсь там це маленький n квадрат. Тобто, фактично, коли ми говоримо про велике, то ми, як правило, маємо на увазі саме те. Тобто, мається на увазі, що ця функція фактично росте якось ця, під та, що в дужках там з якоюсь ставлю. Ну, в даному випадку, як бачимо, ми хочемо, щоб наш ключ ну, був доволі великим. Так? Доволі великим, тобто туди ми шум заховуємо і заховуємо ще певну функцію параметру безпеки. Так, наступна вимога. Вимога на бінарну довжину елементів публічного ключа. Значить, гамма повинна бути омегою від ета квадрат по логарифмі гамма. Я коротко напишу це для стійкості. Для стійкості. Ну, тобто, так, це дуже правильна фраза, а саме для стійкості, тобто, уникнути атак на задачу, загальну задачу наближеного спільногодинника. Ну, я вам одразу казав, зараз я сформулюю трошки далі, що якщо ці всі умови виконуються, то наша схема буде семантично стійкою за умови про те, що відповідна задача наближеного найближчого спільногодинника для чисел, що входять в публічний ключ, є складом. Яка там аббревіатура? General, approximate general greatest common divisor. Тобто те, що було минулого разу. Загальна задача наближеного спільногодинника. Такого не було. Там самого JCD було. Це дуже специфічна вимога, так? Це дуже специфічна вимога, вона потрібна якраз для доведення. Ну, дивіться, якщо попередня вимога потрібна для того, щоб у нас було припущення про те, що задача наближеного спільногодинника важка, так? То ця умова потрібна для коректного зведення до зведення стійкості до якраз цієї задачі GAC. Тобто чисел має бути багато в публічному ключі для того, щоб ми могли довести, що як тільки в нас є ефективна атака на нашу криптосистему, то вона і буде ефективною саме на задачу знаходження наближеного спільногодинника. Тобто сам редукційний крок. А ця умова потрібна, щоб гарантувати, що на задачу GACD, що задача GACD ефективно розв'язуватись не буде.
це фактично полегшує зведення до неї, а це ускладнює її розгляд. Ось так. Ну, тобто останнього немає якраз у RSA. Тобто там воно, да. Ну, ну типу, у нас стійкість RSA, ну, немає формального доведення, да, що да, як да, тільки ви зламали RSA, то ви можете факторизувати. Да, да, да. А не тільки навпаки. Mm-hmm. Ну, давайте я тоді обговорю дві основні теореми. Можна ще уточнити? Будь ласка. Правильно зрозумів, що от ця функція evaluate нам потрібна для перевірки комоморності? Функція evaluate потрібна для того, щоб ми могли, взявши криптотексти, взявши функцію, значення якої ми хочемо порахувати, нам не потрібно було розшифровувати ці криптотексти, а ми могли замінити їх якимось новим, і потім цей новий криптотекст розшифрувавши, отримати правильне значення функції. Так? Значить, це основна особливість, основна приваблива сторона розшифрування, що нам не потрібно для того, щоб щось робити з відкритими текстами, нам їх не потрібно знати. Так? Це, ну, абсолютно нове порівняно з класичними криптосистемами. Класичні криптосистеми дозволяють забезпечити конфіденційність. Так? Тобто взяли дані, зашифрували, склали кудись чи переслали кудись. Ну, багато прикладів застосування. Але коли ми хочемо щось робити з даними, ми зобов'язані їх назад дешифрувати. Все. От хочете стріляють, але мусиш. Головна криптосистема цей крок замінює кроком перешифровки. Тобто ви приймаєте на кінь криптотексти, ви не бачите, які були відкриті дані, ви їх перешифрували evaluate-ом і потім повернули декриптом коректний плейнтекст, який є значенням функції від вхідних плейнтекстів, які ви так і не дізналися. А ми не можемо проділити обратно дійсно? Саме? Яку? Ну, з помощью функції отримати первоначальний криптотекст. Ну, насправді можемо, якщо ми знаємо секретний ключ. Або якщо ми знаємо, ну, його енкрипт. Це така ще проблема. Да? Тобто, якраз ідея бутстрепінга Gentry в тому, що якщо ми знаємо зашифрований секретний ключ, то нам може пощастити, і ми можемо отримати, ну, навіть початковий плейтекст, але насправді ідея бутстрепінга, щоб отримати не плейтекст, а отримати знову коректний криптотекст. Тобто ви до плейтексту так і не доходите. Зверніть увагу, що evaluate на вхід секретного ключа не бере. Там не треба знати. Бо я хотів на сам кінець поговорити про застосування гомоморфних систем. Ви трошки випередили. Можна ще вопрос. Там в определенні гомоморфізму относительно F, собственно, равенство должно выполняться. Если в равенстве слева и справа стоят не одинаковые f, а разные f1 и f2, например, это сводится к тому же равенству, где f одинаковые, но какие-то другие, или не сводится? Ну, там это самое может быть функция, это принципово. Насправді, дивіться, коли ми говоримо про перетворення криптотекстів, то взагалі кажучи, як evaluate поводиться з цими криптотекстами, залежить від f. Тобто f – це вхідний параметр evaluate. Що він буде робити з криптотекстами – не ясно. Так? Але, звичайно, в тих конструкціях, які придумані, evaluate працює максимально просто. Так? От, у випадку цієї криптосистеми, яку ми минулого разу визначили, так, evaluate застосовується до двох функцій. До додавання і до множення. Ну, мається на увазі додавання по модулю 2, множення по модулю 2. Так, так от, питання, що робити з відповідним криптотекстом? Як evaluate працює з цим криптотекстом, якщо на вхід прийняв функцію додавання чи функцію множення бітів? Відповідь дуже проста. Він відповідні дії робить над криптотекстом. Якщо це було додавання дії бітів, то він додає криптотексти. Якщо це було множення бітів, то він множить криптотексти. Єдина відмінність, що
криптотекст у нас цілі числа, і він їх просто як цілі числа бере і додає і множить. Як цілі чи? Як цілі. Як цілі. Фантастика. Ну, в сенсі того, що звичайне додавання цілих чисел можна виразити через бітові. Ні, не треба нічого виражати. Ну, ні, як він їх обчислює, це вже інше питання. Але криптотекст – це ціле число. Що ми вміємо робити з цілими числами? Додавати і множити, базові операції. А в нас криптосистема гомоморфна відносно додавання замотаного 2 і множення замотаного 2. Чи... Да, да. А воно потім на ці числа? Ні, воно потім на всі функції не поширюється, я зараз сформулюю теорію. Ага. Так, отже, значить, я з вашого дозволу опис самих алгоритмів криптосистеми не буду повторювати. Так, я, ну, може хтось не був минулого разу, я перепрошую, але це пішла певна частина минулої лекції, тому я не буду повторювати. Значить, ці чотири алгоритми, які були минулого разу, вони базуються на цих параметрах, які я щойно описав. Минулого разу я опис параметрів пропустив. Так, це ми теж пропустимо. Отже, сформулюємо таку теорему. Теорема. Значить, якщо криптосистема не є семантичною стрічкою, вживається класичне вже означення семантичної стійкості, а саме в термінах вгадування біта. Я нагадаю, що у нас є звані челенджер і адресарі. Ну, задача адресарів вгадати, який з бітів був зашифрований. В чому полягає ця гра? Ну, спочатку челенджер віддає адресарі публічний ключ. Отже, адресарі може шифрувати. Це був перший крок. На другому кроці нападник бере два повідомлення рівної довжини, в даному випадку два якісь біти. Це ж семантична стійкість, так? Так, це семантична стійкість. Це загальне значення, яке стосується там будь-якої ймовірності, тобто системи з публічним ключем. Ну, наша така. Значить, віддали публічний ключ, значить, нападник може шифрувати, він вибирає два повідомлення одинакової довжини. Так. І віддає їх нашому челенджеру. Віддає їх нашому челенджеру.
Челленджер тепер підкидає монетку. Так. Вибирає випадковий біт B. І шифрує повідомлення MB. Якщо це 0, якщо це 1, то M1. І віддає відповідний криптотекст. Ну, тепер нападник може, як завгодно, в межах, так сказати, полінеальної обчислювальної потужності, як завгодно шифрувати ще повідомлення, і після цього його задача вгадати цей біт. Тобто вгадати, якесь повідомлення було зашифроване. Ну і нападник виграє тоді лише тоді, коли B' дорівнює B. Так от схема називається семантично стійкова. Якщо для будь-якого нападника, який володіє потужностями полінеальних ймовірностних обчислень, його ймовірність виграти незначно, асимптотично відрізняється від одної другої на незначну функцію. Ну, тобто, одна друга в нього завжди є, звичайно. Він може вже нічого не робити. Асимптотичний дизайн на незначну функцію. Ну, це означає, що насправді тут є параметри безпеки ще, так? А незначна функція — це асимптотична властивість, насправді. Тобто це функція, яка росте повільніше, ніж обернений до будь-якого многочлена, починаючи від восьмості. Якщо візьмете многочлен будь-який, візьмете його. Одиничка на цей многочлен, це виходить функція, яка асимптотично росте дуже повільно. Так от кажуть, що функція незначна, якщо для будь-якого многочлена знайдеться така точка, що графік вашої функції лежить нижче оцього графіка обернення до множини. Так от наша схема є. Ну, якщо припустити, що вони є семантично стійкою, тобто є нападник, який цю гру виграє з ймовірністю більшою, ніж одна друга плюс незначна функція, ну то є ефективний алгоритм, який розв'язує задачу GACD. Насправді для редукції до GACD використовується так звана лефтова лема про два універсальні сімейства хеш-функцій. Ну, а для доведення того, що задача, вірніше, для обґрунтування того, що ця задача GACD все-таки ефективно не розв'язувана, ну, береться ось це припущення, яке тут записано програмою. Тобто той алгоритм, який я розповідав минулого разу, ще на Нгуєна, він ефективний, якщо це не виконується. Якщо вже це виконується, то той алгоритм вже виходить, ну, він і так експоненційний, але навіть при оцих розумних параметрах він перестає бути ефективним. Дивіться, можна зараз третій шаг семантичного сторони? Дивіться, публічний ключ згенеровано на стороні челленджера і віддано нападнику. Отже, нападник може тепер шифрувати. Він вибирає два повідомлення, віддає їх челленджеру, і челленджеру на свій розсуд, оце третій крок, на свій розсуд шифрує одне з них. B – це номер повідомлення, нульове чи перше? B – це біт, номер повідомлення. І віддає криптотекст нападнику. Ну, нападник, оскільки він володіє публічним ключем, він може тепер шифрувати що завгодно, тобто таким чином симулюється так звана атака з вибраним криптотекстом. Так? Вона тут не адаптивна, тому що він отримав один раз, і до чого там адаптуватись. Може бути глупий питання, але все-таки возник. Якщо челленджер дає адверсарі паблік кі, при помощі которого можна шифрувати, а потом адверсарі нужно угадать, какой из M0 или M1 челленджер зашифровал. Так пусть он сам зашифрует M0 или M1 и найдет. Шифрование ймовірності, в цьому тонкість. Окей. Тобто це чим, ну, власне, якби не було ймовірностним, то не було б цього значення. Якщо воно не ймовірностне, то звичайно ясно, що він виграє. Просто взяв зашифрував по ньому. Ну, да. Але
реальне шифрування воно не використано. Да? Для цього є там різні алгоритми парінгу, як ви знаєте, і так далі. І от в цій схемі, яку ми описували, там вже теж домішується цей шум. До того він домішується. Да. У нас того разу не було процедури eval. Да, я повинен сказати про eval. Я тепер тут про стійкість, а тепер про умов. Ну, до цього моменту, взагалі кажучи, можна було про гуматність не казати, а дивитися, сказати, ну, є деяка криптосистема, саме дійсно стійка. Ну, подумаєш, публічні ключі там гігабайт важко. Яка ще особливість цієї криптосистеми? Звичайно, гуматність.